Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, поговоримо зараз про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Вітаю вас. Давайте спершу поговоримо про Роботине, тому що там українські війська продовжують свої контрнаступальні операції. От біля Роботиного, це на заході Запорізької області, просуваються вперед. Російські воєнкори вже пишуть про своє глибоке занепокоєння і трошечки панікують. Що там відбувається? Наскільки глибоко ми просунулися? Ну, тут питання не в тому, скільки глибоко, питання в тому, що ми контролюємо Роботине. Роботине є, можна сказати, дорогою, ну, дійсно, до воротами до Токмака, плюс дозволяє нам по Токмаку вже наносити удари далекобійною ствольною артилерією, ракетними системами залпового вогню. Плюс від нього західніше знаходиться також дуже важлива, саме дуже важлива транспортна розв'язка і дорога, яка також, ну, є фактично другим шляхом. І якщо перерізати який, то західніше і от північно-західніше всі угруповані росіян, вони, скажімо так, опиняться відрізаними від їх постачання. Фактично, це було проходження першої лінії оборони. Ми знаходимося зараз між першою і другою. І тут питання далі не в тому, щоб якомога скоріше просунутись за другу лінію, а потрібно зараз оцей плацдарм на першій лінії, яку ми вже фактично захопили, на ній розширити для того, щоб далі мати оперативні можливості для маневрів. Тобто для того, щоб у нас ми не були обмежені в нашому подальшому русі, і плюс для того, щоб убезпечити нас від ударів ворогу з флангів. Чи можемо... Тому що коли... Так, я одразу запитаю, уточню, чи можемо ми зараз це зробити, ось це розширити цей плацдарм. Якщо ні, то чого нам ще не вистачає, чи, можливо, що у нас вже є? Ну, насправді, саме зараз наші військові і здійснюють те, що розширюють оцей плацдарм, рухаються на захід для того, щоб взяти дорогу під контроль. І таким чином, відповідно, далі вже буде у нас операція по, я думаю, штурму Токмака, тому що це також буде доволі складна робота, оскільки саме місто Токмак, розуміючи його стратегічну важливість, росіяни фактично, ну, там повністю оточили своїми оборонними рубежами. І я думаю, що, на жаль, для нас вони просто так звідти не підуть, там будуть обороняти Токмак до останнього, тому що якщо паде Токмак, то далі ми виходимо на Мелітополь, і єдине, що залишається в росіян, це відступати або на схід, або у Крим. Тобто звільнення Токмака, якщо ми його беремо, коли, вірніше, ми беремо його під свій контроль, так, це відкриває нам дорогу вперед. Відомо, що вона легкою не буде, але що зараз відбувається у росіян, і як цей от наш контрнаступ впливає зараз на окупаційні угрупування? Ви кажете, що довкола Токмака їх доволі таки багато, але чи ми помічаємо якісь пересування? Там зараз активних пересувань немає, тому що на всі уздовж цієї лінії фронту ведуться активні бої. Рухати туди-сюди війська, вони, ну, якби сенсу для росіян немає. Тим паче, що от саме в цьому районі вони зосередили свої зараз, скажімо, основні сили, розуміючи, що туди буде направлений і наш основний удар, які і зараз намагаються там дуже їх наситити. Активно працює наша артилерія. При цьому завдяки успішним оборонним діям, які здійснюють Збройні сили України на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також успішні штурмові дії, які продовжуються під Бахмутом, це не дозволяє росіянам перекинути частину своїх військ з сходу на цей напрямок. Відповідно, там вони далі продовжують розраховувати лише на те, що мають. Що ми заходимо, ну, там беремо під контроль Токмак, ми фактично опиняємося вже за другою їх лінією оборони. Далі в них якихось там ефективних рубежів немає, але тим не менш,
Зараз з'явилася інформація про те, що там зараз навіть якось цю другу вже лінію оборони росіяни активно намагаються тим, що можуть посилити. Так. Тобто, ну, нас чекають надалі важкі бої, проте, в принципі, якщо ми зараз от на цьому напрямку зможемо, ну, фактично розбити їх сили, то, в принципі, от, ну, можна буде вважати успіхом. Далі вони на півдні оборону вже якось тримати не будуть, вони, ну, просто посипляться. Але потрібно також розуміти, що утримання такої ж при такій же інтенсивності наших позицій на сході дуже важливе, бо воно сковує можливості для швидкого перекидання резервів на південь Росії. Угу. Тобто росіяни зараз намагаються перехопити ініціативу, принаймні на куп'янському напрямку. Для чого, чим він їм важливий такий? Вони хочуть, ну, скажімо, дзеркальна мотивація, вони хочуть, щоб ми застосували наявні в нас резерви, перекинули туди, а не на південь, де вони нам більше зараз необхідні. По-друге, для них, вони вже не ставлять перед собою навіть задачу там дійти якось до Харкова, ні. Вони, їх задача там повністю звільнити Луганську область, звільнити Куп'янський вузловий як важливий логістичний вузол, ЖД-вузол для себе, далі вийти на кордон Луганської області, зайняти там часткову оборону, а інша частина їх угруповування піде на південь і, відповідно, ну, з метою зайти в тил, ну, не в тил, фактично ударити у фланг нашому угрупованню, яке працює зараз на Донецькому напрямку. Угу. Так, зрозуміло. Але дивіться, от щойно у нас були новини, і там пан Буданов дав інтерв'ю, де сказав про те, що не вистачає окупантам, відчувають вони певний дефіцит ресурсів, чи відчувається це зараз на одному із напрямків наступу Збройних сил України? І якщо так, то де це відчувається? Це відчувається усюди, крім от якраз Куп'янська, тому що на Куп'янську вони сформували ударне угруповання військ, яке гарно забезпечене, плюс війська, які знаходилися на тому напрямку, ті запаси, які в них вже були, вони їх не так активно застосовували, як, наприклад, там південніше на Донецькому напрямку. Тому плюс на півдні великі проблеми з логістикою, тому що з Криму зараз їм доправляти боєприпаси, харчі, техніку важко. А плюс паливно-мастильні матеріали також. Дорога, яка йде через Маріуполь, вона, ну, через Маріуполь, Бердянськ, вони її, ну, якби намагаються іноді використовувати, але як тільки вони її намагаються використовувати і створюють якийсь там швидкооперативний склад зі зброєю чи з технікою, по ньому гарно дуже відпрацьовують наші бомбардувальники Су-24 з ракетами Storm Shadow і Scalp-G. І от завдяки всьому цьому на півдні в них дефіцит відчувається навіть більше, ніж на сході, тому що, ну, на сході все ж таки ще є можливість. Та й загалом техніку вони переправити не можуть. Стволи там, ну, вони, там частина військ, яка приймала участь, це ті, які ще приймали участь в обороні правобережжя Херсонщини. Тобто, ну, також вже не найбоєздатніші підрозділи. Ну, вони їх там якось мобілізованими доповнювали за зиму, але тим не менш. Тому так, в них відчувається дефіцит артилерії у роботі ствольної артилерії, що вони привикли. Вони вже не так активно можуть застосовувати фронтову авіацію, це ударні гелікоптери і штурмовики Су-25, К-52, оскільки ефективно працює наша прифронтова система, ну, наші фронтові зенітно-ракетні комплекси. Але, тим не менш, це вони також намагаються скомпенсувати баражуючими боєприпасами типу «Ланцет», та, звичайно ж, різними типами там дронів камікадзе. Угу. Але дивіться, якщо ми говоримо про те, як вони себе почувають на півдні, британські розвідники все ж таки говорять про те, що наш контрнаступ, він чинить тиск на російські війська в Бахмуті і на півдні, але, тим не менше, росіяни продовжують ось ці свої атаки на ось ці ділянці Куп'янськ-Лиман. Як ви вважаєте, а чому якраз немає підсилення їхніх росіян, ну, російських ось цих військ на бахмутському напрямку? Вони все відмовилися від боротьби за Бахмут? Чи їм просто, чи це все ж таки дається в знаки ось ця проблема з логістикою?
Ні, там нема проблеми з логістикою. Вони тиждень тому на Бахмут перекинули додатково своїх резервів, додали 15 тисяч особового складу з технікою. Вони там поповнились, просто в них зараз вони вичерпали свої можливості. Тобто в них зараз нема підрозділів, які готові, укомплектовані для того, щоб на будь-яку з ділянок фронту перекинутись і там, відповідно, посилити їхні війська. А на півдні, плюс ще до того, ця ж проблема, вона зберігається по всій лінії фронту для росіян, а на півдні плюс додатково додається проблема значна з логістикою. Зрозуміло. Давайте ще поговоримо не лише про наземні операції, хоча тут можемо говорити і про морські операції, і про наземні також в нашому тимчасово окупованому Криму. Там постійно вибухає, щось прилітає, десь безпілотник, десь кажуть, що учення, хоча потім ніхто не пояснює. Скажіть, будь ласка, що наскільки сильно зараз... Не знаю навіть, як сформулювати, але от наскільки сильно зараз це лякає окупантів, ось ті наші дії в Криму? Ви знаєте, іноді, коли там, судячи там з виглядів певних їх туристичних місць, то декого лякає. В принципі, окупаційна адміністрація і особи в ній, які мають таку можливість, свої родини давно вже вивезли на територію Росії. В принципі, військові, це люди підневільні, вони виконують наказ, тому продовжують там знаходитись. Хоча от військовим там має бути найбільш небезпечно, тому що будь-який військовий об'єкт на сьогоднішній день, в принципі, вже є, скажімо, в зоні небезпеки, тому що Україна має засоби для їх ураження, що підтверджує, власне, причому ми можемо наші засоби ураження, навіть не те, що не бояться їх систему протиповітряної оборони, вони можуть її знищувати, як показала от історія з комплексом С-400. А чи можемо, от коли ми говоримо про висадку, про те, що вже ми були в Криму, чи про те, що ми завдаємо так само ударів по їхнім кораблям, чи можемо говорити, що їхній флот також вже в небезпеці? Принаймні, не почувається таким всесильним та всемогутнім. Морські дрони Збройних сил України, це вони стали, скажімо, я думаю, для всього світу таким певним откровенням, новою сторінкою, загалом абсолютно інновацію в способі ведення війни на морі. Mm-hmm. І будь-який російський корабель, особливо військовий, який знаходиться в акваторії Чорного моря, йому загалом там потрібно почуватись себе небезпечно. Але я так думаю, що враховуючи, що у нас, як ми вже знаємо, розкрили цю інформацію, створені окремі навіть сили підрозділу в військово-морських силах, який оперує і займається цими морськими дронами. Головна задача – це зараз наростити їх кількість і продовжувати їх модернізовувати. Тобто розгорнути виробництво з науково-технічною базою для постійного вдосконалення. Тому що, в принципі, хотілося б, не просто вигнати російський флот з Севастополя. Чесно, хотілося б його потопити, бажано на марші, коли тікати буде. Так, плюс щоб не біля наших берегів. Так, плюс коли нам все ж таки до нас долетять нарешті наші F-16, F-16 оперують протикорабельними ракетами з дальністю близько 200 кілометрів. Це також дуже сильно ускладнить роботу Чорноморського флоту, Чорноморського флоту РФ. А власне, коли ми говоримо про літаки, про F-16, то ж також треба зрозуміти, що самі літаки нам нічого не дають, тому що літаки, основна їхня цінність в тому, що вони ще й несуть відповідне озброєння, відповідні ракети. Що у нас вже разом з ними прийде, чи про це відомо, і що ми маємо так само вже готове, щоб використовувати на цих літаках? Поки що в нас, в принципі, з нашого озброєння, яке в нас зараз є, ми використовуємо лише два види з номенклатури F-16. Це ракети HM-88 HARM і кориговані авіаційні бомби JDAM. Ракета, одразу скажу, тому що вже багато разів чув, що хтось там збирається Storm Shadow на F-16 встановлювати. Ні, Storm Shadow не працює з платформи F-16. Так от, ми розраховуємо, перш за все, це на передачу нам
ракет AGM-120 МРАМ великої дальності для того, щоб почати чинити тиск на російську тактичну авіацію і відігнати її від лінії зіткнення. Це їх багатоцільові винищувачі, там Су-34, Су-35, Су-30СМ. Плюс ми очікуємо на також ракети С-9, це Двіндер-Л, модифіковані. Вони нам допоможуть в прифронтовій зоні боротися проти гелікоптерів і штурмовиків, окупантів. А в плюс посилять в контексті системи ППО, оскільки ця ракета дуже гарно відпрацьовує по крилатих ракетах і шахедах, от по таких типах, тобто низько, не швидко, низько літаючих цілях. Те, що низько літають. Так, плюс, звичайно, ми розраховуємо зараз на бомби ГБУ, які дозволять, це так звана плануюча бомба з дальністю там до 100 кілометрів, дуже ефективні, особливо для гарно укріплених ударів по гарно укріплених позиціях ворога. Вони там, скажімо, доповнить нашу цю компоненту. І хотілося б також від американців побачити їх аналог Storm Shadow, це ракета AGM-158 ЯСМ, яка має ще більшу бойову частину, але ну я поки що маю сумнів, що нам Сполучені Штати їх дадуть, оскільки нібито нас ця компонента прикрита. Але загалом, ну, такий це базовий перший набір озброєння, плюс до того, ті ж от ракети ХАРМ, про які я казав, ракети протирадіолокаційної боротьби, які ми працюють по зенітно-ракетних комплексах. В нас вони працюють зараз, ну, скажімо так, в дещо усіченому режимі. На літаках F-16 нас збільшиться і дальність, і ефективність їх використання. Угу. Власне, якщо ми вже говорили про наших партнерів, про Сполучених Штатів, тут не так давно вийшло ще й інтерв'ю пана Залужного, і він от, власне, сказав офіційним особам Сполучених Штатів, що наші війська знаходяться якраз на порозі прориву. Тим не менше, в Сполучених Штатах йдуть певні суперечки між різними і державними особами, та й між різними військовими, мовляв, ну, суперечки щодо стратегії, так? Одним стратегія українців подобається, іншим стратегія українців. Вони кажуть, що це неправильна стратегія. От мені хотілося, щоб ви прокоментували все ж таки слова нашого пана Залужного про те, що ми знаходимося на порозі прориву. І чому, на вашу думку, у Сполучених Штатів є певні сумніви? Ну, дивіться, Сполучені Штати, як найдемократичніша країна в світі, в них дискусія є природнім таким станом їх суспільства. В принципі, що для нас головніше, що в їх військових колах абсолютно підтримують ту стратегію, яку обрав наш генеральний штаб. Щодо слів Валерія Федоровича, ну, Валерію Федоровичу, я думаю, явно видніше, ніж будь-кому з нас. Але особисто я зараз бачаю, як я вам казав, те, що от ті рубежі, які, от, тобто ми, скажімо, прориви, які є в нас щодо першої лінії оборони росіян, ми почнемо рухатись не стільки вглиб, скільки ну, просто ну, в ширину, тобто ми розширимо оцю наш вплив на цю їх першу лінію та фактично їх витіснимо з неї повністю, підготуємо, підтягнемо ще резерви і тоді будемо вже бити по їх другій лінії, відповідно, от коли і прориваємо її, то можна сказати, що ми беремо під контроль південь. Причому, як, ну, це логічно, що перша лінія, вона для проходження завжди більш важка, а друга має бути легко, хоча, знову ж таки, повторюсь, враховуючи те, що росіяни, ну, підготувалися навіть до оборони в таких ключових містах, легко не буде, але думаю, що все ж таки, як показує оцей, ну, зараз ситуація навколо роботне, то ми рухаємось до успіху, все ж таки, обережний оптимізм у нас у всіх має бути щодо успіху нашої кампанії, 23 військової кампанії. Пане Андрію, 20. Так, у нас є обережний оптимізм, але у нас є ще й дуже сильна віра. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Крамер, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.